Кабинет министров Украины решил ввести полный запрет на торговлю с аннексированным Крымом. Об этом сегодня на заседании Кабмина сообщил премьер-министр Украины Арсений Яценюк. Ранее с таким предложением выступали народные депутаты Рифат Чубаров и Мустафа Джемилев. Правда, Кабмин собирается сделать исключение для социально необходимых товаров, но их список не обнародован. Я розпочну з надзвичайно важливого рішення. Це рішення уряду щодо обмеження постачання продукції, робіт, товарів і послуг до Автономної Республіки Крим, яка є українською територією і яка є тимчасово окупована Російською Федерацією, і відповідно з території Автономної Республіки Крим. Відповідно до рішення Кабінету міністрів України, яке згідно з законом про вільну економічну зону Крим набуде чинності протягом 30 днів з моменту прийняття такого рішення, забороняється поставки робіт, товарів, послуг за всіма митними режимами з тимчасово окупованої території на іншу територію України та або з іншої території України на тимчасово окуповану територію України. За винятком особистих речей громадян, соціально значущих продуктів харчування і гуманітарної допомоги. Щодо постачання електричної енергії, то таке постачання може здійснюватись виключно на підставі рішення Ради національної безпеки і оборони. Сьогодні уряд прийме це рішення, воно буде оприлюднено і через 30 днів це рішення набуде чинності.